На відрізку від Вінниці до Лукач шлях проходить селами Павловичі, Михайлівка та Крухиничі. Мешканець селища Лукачі Дмитро Гальчун розповідає, дорога вкрай погана. Там неможливо навіть розминутися машина з машиною. Яма на ямі. Цією дорогою їздять легкові авто, громадський транспорт та багатотонні вантажівки, каже житель Лукач Микола Свистун. Коли Лукачинська служба обслуговувала ту дорогу, ями були, хоч яму закидали. Вже другий рік ніхто їх не закидає, нічого не робить. З Вінниці до Луцька я їду 25 хвилин і тут 15-6 кілометрів їду до Вінниці з Лукач. Це в'їзд у центр територіальної громади Лукачі з боку села Крухиничі. Асфальтове покриття в ямах. Житель селища Святослав Новосад цей відрізок шляху об'їжджає узбіччям. Мені доводиться декілька разів на день проїжджати цією дорогою. От такого неподобства за мій вік ще я не бачив. От кожного року навесні, березень, квітень хоча б ями латали. Тепер ніхто нічого не робить. Владі байдуже. Їздити неможливо. Підвізка в машині б'ється. Дорога Вінниця-Лукачі у державній власності, каже селищний голова Богдан Іус. У 2018 році була виготовлена проєктно-кошторисна документація на її ремонт. Виготовляли документи коштом районного бюджету. Навесні цього року оплатили оновлення проєкту. Ми допомогли фінансово на проведення експертизи даної документації. Це загальна сума 29 тисяч. Це була спільна сума з Турцівською громадою. Оскільки такі населені пункти на відрізку цієї дороги, як Вінниця, Павловичі і Михайлівка, відносяться до Затурцівської громади, і Крохиничі село – це Лукачинська громада. До кінця цього року запланували провести поточний ремонт дороги Вінниця-Лукачі протяжністю 5,5 кілометрів. Ремонтні роботи планували розпочати ще у червні, каже начальник відділу служби автомобільних доріг Волині Руслан Пилипчук. З його слів, 4 фірми, які претендують на проведення цих робіт, затягують тендерну процедуру, звертаючись зі скаргами один на одного до антимонопольного комітету. 8.08 остання скарга, яка подана, по факту, вона поставить крапку в всіх дебатах між учасниками. Дата розгляду має бути сьогодні призначена в антимонопольному комітеті. Коли відбудеться ця розгляд цієї скарги і, відповідно, враховуючи рішення комітету, буде призначено, допущено чи відхилено учасників до аукціону, відбудеться аукціон між допущеними учасниками та буде через 10 днів укладено договір. Після ремонту дорога Вінниця-Лукачі матиме 2 смуги по 3 метри шириною, каже заступник начальника служби автомобільних доріг у Волинській області Ншан Антонян. Освітлення населених пунктів, нові автопавільйони, скажімо, влаштування тротуарів, майже там 5 кілометрів тротуар. Тобто, якщо взяти з одного боку, весь від Вінниці до Лукач буде суцільний тротуар встановленням бар'єрної, металевої бар'єрної огорожі. Передбачено 8 пішохідних переходів, які будуть ще освітлені. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.